на сході України поранені двоє українських бійців. Напередодні російські окупанти 12 разів відкривали вогонь, гатили поблизу Невельського та Новозванівки. Ворог застосовує артилерію, гранатомети і кулемети, а в день працюють снайпери противника. Репортаж з передової Володимира Михайлова. Щоб побачити наслідки обстрілів зі ствольної артилерії, слід пробігти кілька метрів на очах у ворога. Це ви бачите пристрілочний приліт 120-мм снаряду зі ствольної артилерії. Пристрілочний постріл – перший і найважливіший удар для ворожого коригувальника. Вже від нього визначають, куди полетять наступні снаряди – ліворуч, праворуч, далі чи ближче. Він, по-перше, не дуже точний. І він один. Після цього, як вони зробили два пристрілочних, вони почали стріляти залпами. Дві машини зразу одночасно стріляли. Було близько 10 приходів. Характер вирви та залишені осколки розкажуть, яку бойовики використали установку, які снаряди застосували. Це ми можемо бачити, що снаряд накручений на осколочну дію, бо воронка сама в глибину не дуже глибока. Але ось багато таких от осколків розлітається до 200-300 метрів. Поляна світодарській дузі всіяні вирвами від різних калібрів. І часто різні боєприпаси влучають в одну точку. Це наслідки обстрілів від двох різних калібрів. Це вирва від артилерії, це постріл від гранатомета. І навіть боєприпаси, які вже відстріляли бойовики, можуть нести загрозу. Армійці кажуть, близько до цього пострілу підходити небезпечно. Неї видно, камінцями посікло. Трошки в сторону, але бажано зараз його не чіпати, тому що може лупануть в будь-яку минуту. Почавши з кулеметів, бойовики збільшили калібри до гранатометів. А от вогонь ствольної артилерії королівській піхоті вдалося вчасно зупинити. Завдяки нашим хлопцям, які побачили безпілотник, який керував вогонь, його відігнали. І стрільба, можна сказати, що майже одночасно і прекратилась після того, як не було кому коригувати. Вечірні та нічні обстріли змінюються денною тишею, яка небезпечніша за ворожий вогонь. В день на полювання виходять снайпери. Аби не видати себе, намагаються звуки пострілів замаскувати під кулеметні черги. Під час стрілянини, тому що щоб не знали, що це снайпер робить. Працює. А як ви відрізняєте звуки пострілів звичайних від снайперського? Бо снайперський постріл він більш точніше, і свист пулі зовсім інший. І коли стріляє ПК, він там ту-ту-ту-ту-ту, і коли стріляє снайпер, звук відрізняється. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Назаров. Факти ICTV.